Вечір 14 січня. У світових медіа з'являються страшні заголовки із ще попередніми цифрами загиблих у Дніпрі. І поки увесь цивілізований світ, затамувавши подих, спостерігає за рятувальною операцією, в Росії істерично радіють від масової загибелі українців. Отмітили прекрасним фейерверком. Таким от, як положено. Приятно? Не буду скривати, приятно. Но гораздо приятнее було б увидеть рознесений в хлам какой-нибудь Дніпровський мост. Росіяни з трагедії насміхаються і вже звично намагаються перекласти відповідальність. Але зараз цим нікого не переконаєш. Всі прекрасно розуміють, хто є країною-терористкою. Однією з перших на трагедію в Дніпрі реагує посол США в Україні Бріджит Брінк. Жахливо. Мої думки з постраждалими та з тими, хто докладає так багато зусиль, щоб надати допомогу. Додаткова безпекова допомога продовжує надходити, щоб допомогти Україні захиститися. Відреагувала на російський теракт і президент Молдови Майя Санду. Масований обстріл вже втретє зачепив і її країну. Молдовська прикордонна поліція виявила уламки ракет на півночі країни. Ми рішуче засуджуємо сьогоднішні посилення атаки Росії та підтримуємо тих, хто втратив близьких. У Дніпрі та по всій Україні має запанувати мир. Однак лише засудження замало. Мир неможливий без рішучих дій Заходу проти Росії. Таку думку висловив депутат Європарламенту та колишній прем'єр Бельгії Ді Верховштадт. Він заявив, що потрібно радикально посилити санкції. Після сьогоднішньої терористичної атаки Росії давайте відмовимося від додаткових санкцій і перейдемо до одного – проти всіх західних компаній і осіб, які мають справи з Росією. Список Навального з 6700 наближених до Путіна. Надішліть заморожені 300 мільярдів євро російського Центробанку прямо в Україну. Росія обов'язково понесе покарання. Це вже слова президента Литви. Росія – терористична держава. Вони несуть руйнування, смерті і величезні страждання всюди, куди б вони не пішли. Звірства, масові вбивства, напади на житлові будинки, як сьогодні у Дніпрі, ніколи не будуть прощені та забуті. Прийде час відповідальності. І ця відповідальність має настати якнайшвидше. В Офісі президента закликали негайно виключити Росію з Радбезу ООН. Радник голови ОП Михайло Подоляк заявив, присутність Росії у цьому органі – ганьба для всього світу. А ідею створення спеціального трибуналу для російських терористів підтримують вже понад 150 провідних міжнародних юристів та лідерів держав. Зокрема, за виступають Парламентська асамблея Ради Європи і Європейська комісія. А прийняти такий трибунал вже готові у Нідерландах. Євген Бригар, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».